У прямому ефірі з новинами ведучий Олександр Курта. Вітаю. Внаслідок ДТП на трасі Київ-Чоп загинула людина. Троє потрапили до лікарні. Аварія сталася між селами Знятцево та Дубрівка вчора близько 9 години, розповіла речниця Нацполіції Закарпаття Інеса Мандзулич-Іванова. Двох людей доставили до лікарні в Ужгород, ще одного – у Мукачево. Більше про це далі у сюжеті. За словами речниці Нацполіції Закарпаття Інеси Мандзулич-Іванової, на трасі Київ-Чоп зіткнулися два легковика та одна вантажівка. Що 29-річний берегівчанин, керуючи автомобілем «Мерседес», не упорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де допустив зіткнення з двома транспортними засобами, а саме «Шевроле», а також вантажним автомобілем «Тата». В результаті аварії тілесні ушкодження отримали водій власне даного «Мерседеса», його 36-річний пасажир один, а також інший 18-річний пасажир, який перебував у даному автомобілі, до лікарні так і не доїхав, оскільки помер дорогою до лікарні. Наразі у справі визначено попередню правову кваліфікацію, порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті потерпілого. Травмованих водія та пасажира автомобіля «Мерседес» доставили до Ужгородської районної лікарні. Один з пацієнтів потрапив швидкою доставлений з місця ДТП у вкрай важкому стані. У ургентному порядку він взятий в операційну. В нього діагностовано розрив діафрагми, розрив селезінки, лівобічний гемопневмоторакс. Хворий прооперований, зараз у вкрай важкому, але стабільному стані. Він зараз перебуває у реанімаційному відділенні. Інший пацієнт доставлений у приймальне відділення, оглянутий черговим хірургом. У нього діагностовано множинні переломи ребер з підшкірною емфіземою. Він скерований у обласну лікарню, у торакальне відділення. Водія автомобіля «Тата» доставили до Мукачівської центральної районної лікарні. Стан його задовільний, обстежується у нас амбулаторний, з діагнозом забій грудної клітки. Буде відпущений на амбулаторне лікування додому під спостереження свого лікаря і за потреби за повторною консультацією по місцю проживання. Госпіталізації не потребує. Речниця Нацполіції Закарпаття Інеса Мандзулич-Іванова повідомила, всі обставини ДТП з'ясовуватимуть правоохоронці. 90-річного мешканця села Ростоки на Рахівщині, котрого шукали 4 доби, знайшли у середу. Про це розповіла речниця ДСНС на Закарпатті Наталія Батир. Докладніше далі. На цих фото 90-річний Василь із села Ростока, котрого знайшли сьогодні рятувальники. Він пішов з дому в суботу 10 серпня і не повертався. 4 дні чоловік був у горах. 10 числа отримали повідомлення поліція і почали пошукові роботи у селищі. Потім 12 числа поступила інформація до нас, так як припустили, що він міг піти в гори. Території прочісували навкруг села, в районі 10-15 кілометрів прочісували все. Він не був на маршруті ніякому, він якби в лісі був, лежав там, так що дуже важко було його знайти. Нічого не пояснював, ну, це як не як 90 років людині. Загалом, окрім гірських рятувальників Рахова, було залучено і лісників, та місцеве населення. Близько 10-ї години ранку, 14 серпня, до служби порятунку зателефонували місцеві мешканці, які повідомили, що було знайдено його. Бідолашний знаходився у вкрай важкому стані, тож рятувальники надали йому першу долікарську допомогу, в першу чергу закутали у термоковдру та напоїли гарячим чаєм. Пенсіонера відшукали 6 рятувальників. Його транспортували до села Ростоки і передали медикам. Згодом чоловіка забрала додому донька. Наразі це всі новини. Наступний випуск о 13:30.